Привіт усім, хто любить нашу чудову планету. З вами Катерина Бубир. 2014 рік названо роком зеленої планети, тому усі повинні дбати про чисте довкілля. Сьогодні ви станете свідками моєї екоакції, де вихованці продюсерського центру «Кадрики», у якому я займаюсь, будуть своїми руками творити маленьку екологічну частинку у парку – «Горіховий гай». У серці спадщини ЮНЕСКО, місті Львові, який вважають колискою України. В цьому парку, звичайно, є багато горіхів, звідси і назва «Горіховий гай». А ще тут полюбляє проводити вільний час малеча. Єдине, чого бракує у цьому парку – це квітів, бо квіти допомагають очистити повітря, а ще вони створюють затишок і милують око усім людям. Ми взяли з собою квіти для озеленення. Лопатки, ліки, воду і готові попрацювати. Лише сказати, діти – це квіти нашої планети. Ми за чисте довкілля. Усім вітання зі старовинного міста Львова. Welcome to the Львів. Bye!